Він прибув на плавзасобі «Захарій», буде задіяний на будівництві мостів через Дніпро. Вага машини – 2250 тонн. Довжина бази крану – 152 метри. Висота підняття гаку над рівнем води – 80 метрів. Вантажоспроможність – до 800 тонн. Наразі кран перебуває у транспортному стані. Невдовзі робітники генерального підрядника будівництва турецької компанії «Онур» розпочнуть його монтувати. Використовуватися цей кран буде при будівництві 10-ї споруди. Це металевий вантовий міст. Спочатку кран деякий час буде збиратись. Коли він буде зібраний, вже протестований, вже робітники приступлять до монтажних робіт. В першу чергу буде змонтовані тимчасові опори. Потім секції прогонових будов самого мосту. Вага секцій прогонових будов, які будуть монтуватися, складатиме від 700 до 800 тонн. Всього 12 секцій на монтаж піде. Після збирання плавкрану, коли він буде готовий для цього транспортування, по викаточному пірсу подаються на нього дані секції, і він їх на собі везе до 10-ї споруди і здійснює монтаж. Але це, звісно, буде виконуватися після того, як він той ж самий кран збере тимчасові конструкції, і на якій будуть змонтовані вже постійні. Зараз він знаходиться просто в транспортному положенні. Під час зборки, звісно, розложиться стріла, і два понтони до нього приєднаються збоку, з боків. І на цих так само ж, якщо ми можемо це все представити, якраз на нього стає секція при всій його довжині, на якій вона буде його транспортувати.